У понеділок, 12 серпня, на базі морського центру розпочались змагання на кращу парашутну команду Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Скільки вони триватимуть та скільки задіяно захисників, на тепер не розголошують. Інформація з'явилась на офіційному сайті морського центру. Команди на змаганнях використовують парашутні системи типу «Крило». Протягом цих днів передбачено виконання стрибків на точність та групова акробатика.